Мешканець Івано-Франківська Богдан Вовкович зібрав вражаючу колекцію. Понад 300 люльок з різних куточків світу. Більшість із них – справжні витвори мистецтва. На стінці вдома повне різноманіття, однакових немає. Чим незвичайна така колекція, розкаже Мар'яна Мазур. Богдан Вовкович захопився колекціонуванням люльок ще 1965 року. Він привозив їх з Чехословаччини, Угорщини, Польщі, Прибалтики. Першу вподобав собі у Вільнюсі. Йшов коло кіоску і побачив отаку люлечку першу. Та як наші старі гуцулки курять, така є бабка, яка курить. Я подивився, думаю, а дай собі куплю цю люльку. Час від часу колекцію поповнювали й друзі, і тепер є сувеніри з Танзанії, з Австралії. Остання дуже особлива – з кукурудзяного листя. Є люлька з Іспанії, корида, то мені подарували. Більшість люльок з Карпат. Саме там колекціонеру сказали, що кожну треба обкурити. Усміхаючись, пан Богдан розповідає, як це роблять гуцулки. Переконує, то справжнє мистецтво. Не можна ніколи спішити, якщо ти куриш. І ти завжди сідаєш, спокійні обставини, щоб були. Ти собі можеш щось думати, гадати і спокійно викурювати її. Якщо відчуєш, що вже горячий, чубук. Не можна курити далі. За 53 роки Богдан Вовкович зібрав люльки з дерева, металу, порцеляни, глини, є навіть з коров'ячого рогу. Ми називаємо люлька, файка, називаємо трубка, а є народи, є країни, які називають піпа. То є піпа в Румунії, піпа є в Польщі, називають. В Закарпатті, в Венгрії. Загалом своє життя колекціонер присвятив спорту. За плечима чимало досягнень і нагород. Торік навіть отримав премію «Ніка» у номінації «Ветеран спорту». Богданові Вовковичу нещодавно виповнилось 79. І він не зупиняється на досягнутому. Бере активну участь в розвитку спортивного життя міста, досі активно грає у футбол та великий теніс. Бо рух, переконує, то запорука будь-якого успіху.